Вітаю, це мої водорослі, з ними все гаразд, я продовжую працювати з цим. Водорості як електроліт. І хочу вас познайомити ще з одним моїм винаходом, який біологічного електроліта, який дуже цікавий тим, що він не потребує фотосинтезу. Я зараз покажу, потім розкажу все. І так, от перед вами два контакта. От один, це інший. Тут в банці ця біологічний електроліт, там бактерії, який насищається іонами. Я зараз буду торкатись заліза. Піввольта. На піввольта. Контакт поганий. Дуже поганий. Як бачите, піввольта більше. Більше, ніж піввольта. Думаю, це видно. Так, тепер я візьмусь за залізо. Як бачите, алюміній тут ні при чому. Тут тільки контакт. От на залізі крокодильчик. Піввольта. Знімаю. Торкаюсь. І так, тепер я розкажу, що до чого. Тут гроші насичуються іонами, які утворюють електрик. Значить, один електрод мідний. Ось він не руйнується, або углерод, графіт. Другий, звичайне залізо. Як бачите, звичайне залізо. Причому є дуже дивні відбуваються штуки. Значить, алюміній не руйнується. Як бачите, ось заліза. Хімічна реакція на відновлення заліза не відбувається. Алюміній ніяк не реагує. Я спеціально його розмістив на алюмінієвій проволоці заліза. Як бачите, нічого не відбувається. Крім того, іони трьохвалентного заліза, це було ржаве, покриваються, утворюються двохвалентне, розчинне, хелатне залізо. Тобто з трьохвалентного заліза ми отримаємо двохвалентний або трьохвалентний також ферм OH3. Ферм 3OH. Тобто цей розчин не містить ні хлоридів, він не токсичний, я от руками його беруся. Він не токсичний, нема сульфатів, хлоридів, і тому токсичних речовин утворюється кисень після того, як цей газа відбувається бродіння. І утворюється кисень, продукується, який виходить, цей процес неактивний, набагато нижча активність, ніж у водорості. Тобто цікаво тим, що не потрібен фотосинтез, повністю можна закривати процес бродіння і толерантний до кисню, тобто це не строгі аероби, анаероби, тобто нема метану, не утворюється метан. І це з цією культурою, я думаю, буду працювати зимою. Поки до літа, до весни буде дуже холодно і з водоростями буде важкувати. Таким от чином, тобто я винайшов цей електроліт,
а той біологічний електроліт, який насичується іонами і утворюється електрик. При цьому всі ці хімічні реакції, що тут відбуваються, перетворення утворення двохвалентного заліза, далі воно окисляється на повітрі, і я знову його вношу, і процес відновлюється. І так безкінечно. Ну, заліза не є проблемою, і воно, я б сказав, воно не так використовується цими бактеріями, щоб воно, як бачите, корозії нема. Є плавний, без всяких, якщо ржа утворює корозію, то тут її нема. Тут відбувається покриття двохвалентним залізом. Ось такі електроліти. Тобто ці дуже легко буде утворювати ці банки. Їх можна почти герметично ставити один на одного. Тобто дуже привабливо для електрики. На відміну від водорослі, тут набагато простіше. Далі я, коли з цим електролітом буду працювати, якщо він зацікавить, його можна нарощувати будь-якої кількості також. І, в общем, кожен може цим займатися. Нема ніяких токсичних утворень. Бачите, я беру руку туди, не кислот, нічого там немає. От я достаю ще. Як бачите, алюміній, що дивно, не реагує. Не окисляється з контактом, при контакті з залізом. Ну, якщо ще раз торкнусь електрода, може не було видно, зараз я спробую. От, піввольта торкаюсь. Так, ну, в мене тут КЗ утворилось, так, зараз я торкнувся до два електроди. Контакти погані, як бачите, стрілка піднялась, 0,4 ще, 0,5 вольта. Якщо буде тут сепаратор, діафрагма, все буде набагато краще. Звичайно, що це дуже важливо. Це такий тестовий варіант. Я витримав вже місяць, витримую. Ніяких окислів, як бачите, на електродах немає, крім заліза. Це дуже перспективно.